Вітаю! Ефір телеканалу «Полтава» продовжує вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Уряд схвалив законопроект щодо надання майданівцям статусу учасника бойових дій. Активістам гарантують пільги, передбачені законом України. На Полтавщині стартував традиційний конкурс «Учитель року». У обласному фіналі 20 претендентів – переможці районних відборів. В області організували мистецький фестиваль «Пісня народжена в АТО». Для глядачів співали учасники бойових дій на сході України. Місцева та центральна влада мають оголосити війну представникам контролюючих органів, які чинять тиск на бізнес і перешкоджають створенню нових робочих місць та подоланню бідності Україні. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час економічного семінару щодо розвитку інвестиційного та експортного потенціалу регіонів. За його словами, влада має допомагати бізнесу бути ефективним та захищати підприємців. Зокрема, це стосується надання послуг з боку усіх державних інституцій. Глава уряду також звернув увагу на необхідність забезпечення справедливої судової системи. Ніколи грошовий верстат не робив країну успішною. Ніколи. Тільки розвиток національної економіки через створення належних умов, коли всі ті, хто інвестують в Україну, можуть це робити спокійно. Настав новий етап у відносинах між бізнесом і державою, де контракт бізнесу і держави має полягати в відкритості і в чесному діалозі. Той, хто тисне сьогодні на підприємця, який реально створює національний продукт, є наш з вами класовий ворог, який би чин в нього не був. Уряд схвалив законопроект щодо надання майданівцям статусу учасника бойових дій. Активісти зможуть отримати пільги, передбачені законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Докладніше у сюжеті. Документ розробили на виконання доручення прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана за результатами зустрічі з ініціативною групою постраждалих на Майдані. Про це УНН повідомили в прес-службі Кабміну. Новина швидко розлетілася по інтернету і її активно обговорили. Цікаво, кого саме оберуть? Після першого Майдану 2004 року видавали посвідчення учасникам. Так серед тих, хто отримав більше половини, була вата, яка і носа не потикала на Майдан. А може це владі треба, щоб нам в носа ксівою тикати? Я був на Майдані. Это справедливо. Тепер нужен чесний механізм осуществления этого начинания. Громадська активістка та учасниця Євромайдану Юлія Петушинська каже, бачила на власні очі, що відбувалося на Майдані. Я навіть не можу сказати, яка кількість людей. Ну, сотні людей їх заносили, потім розвозили по лікарнях. Тобто люди були з різними ступенями травм і ушкоджень. Цей законопроект Юлія підтримує, але дещо в ньому викликає сумніви. Звичайно, що це гарний законопроект, оскільки ці люди – це ті ж самі захисники нашої країни, захисники від тодішньої злочинної влади. Я не уявляю цю процедуру, це дуже важко довести, хто був учасником подій, хто не був їм і хто де отримав ці ушкодження. Але я особисто була свідком цих подій і свідком цього каліцтва людей. За інформацією сайту УНН, під час участі у масових акціях громадського протесту в Україні з 21 листопада 2013 року по 21 лютого 2014 за євроінтеграцією та проти режиму Януковича майже 1000 осіб отримали тілесні ушкодження, тяжкі, середньої тяжкості, легкі. Лідія Риченко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини. Їх називають бійцями тилу. Сім'я Амий Сеєнків із села Великий Перевіз Шишацького району – всі волонтери. Батько Юрій з сином ремонтують автомобілі з передової, а дружина і мати Лідія готує смаколики для бійців. Навіть святкують гуртом. І днями глава родини відзначив ювілей. Вітали його як рідні, так і бійці з передової. У волонтерах Мойсеєнки вже 3 роки. Першу передачу відправили військовим у полтавський шпиталь. Невдовзі ж вже ремонтували автомобілі, підбиті бойовиками. У пам'яті спеціальний вантаж на схід – валянки для бійців. На тепле взуття Юрій витратив всю зарплатню.
Стоял очень острый вопрос, потому что хлопцы замерзали на передовой, вот, и нужны были потребные валенки. Вот, мы покупали что-то там порядка 100 пар. Лідія та Юрій вигодовують качок, індиків та курей. Більшу частину відправляють українським захисникам на фронт. На новорічні свята передали майже 80 копчених індиків. Коли волонтери збираються у поїздку, на кухні в Моєсеєнків працює ледь не все село. Тільки з огляду Володимирівни з розмитом, шкварем, печем. Оце так у нас волонтерське це. Помагаємо пакувати. Хоч у Збройних сил достатньо обмундирування, їжі та техніки, однак без волонтерів важкувато. Без волонтерської допомоги тяжко все одно, як би то не є. Як воно все там гарно не говорять, що все красиво, все, всім всі забезпечені, але без їхньої допомоги було б все набагато складніше. Із 50-річчям Юрія вітали не лише рідні та друзі, а й бійці. Чоловік каже, волонтер – не професія, а стиль життя. І додає, армії допомагатиме до перемоги. Більшу частину прибутку, в принципі, ми направляємо на АТО. Тому, чесно говоря, якщо спитати, жалко ли ці гроші, чесно говорю, ні. А щирого серця – ні. Коли теплі слова говорять тобі в адресі, а чесно говоря, що таке гроші? І до подій на сході України. Минулої доби бойовики на Донецькому напрямку більше 50 разів обстріляли позиції Збройних сил України, констатував речник АТО Леонід Матюхін. Окупанти обстрілювали наші позиції з важкого озброєння по всіх напрямках. Двох військових поранено. На Маріупольському з мінометів 120 та 82 мм неодноразово вели вогонь по Красногорівці, Мар'їнці та Широкиному. З гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Павлопіль, Гнутове, Талаківку, Новотроїцьке, Широкине, Водяне, Лебединське. По Новотроїцькому та Широкиному вогонь вели снайпери. На Луганському напрямку зі 122 мм артилерії, мінометів 120 та 82 мм окупанти вели вогонь по Троїцькому, також з мінометів різних калібрів, по Новозванівці та по Пасні. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Кримському, Троїцькому, Новозванівці, Новоолександрівці, а також по Станиці Луганській, де мало б відбутися розведення сил. На Донецькому напрямку зі 120 мм мінометів окупанти обстріляли Луганське з гранатометів та стрілецької зброї, Авдіївку, Зайцеве та Опитне. Більше тисячі дорожньо-транспортних пригод сталися торік на Полтавщині. Загинуло понад 1,5 сотні людей. Аварії на дорозі лідирують серед небезпечних подій із летальними наслідками. А от із 10 надзвичайних ситуацій майже половину спричинила африканська чума свиней. Хвороба і далі розповсюджується територією Полтавщини. Дорожньо-транспортні пригоди, пожежі та неправильне поводження на воді – найпоширеніші причини загибелі полтавців торік. Аварії на дорозі становлять майже половину загального показника. Основна причина – перевищення швидкості водіями. Удвічі менше людей, близько 80, померли у наслідок пожеж. На воді загинули півсотні полтавців. У нас на території області жодного випадку загибелі людей на пляжах загального користування, облаштованих пляжах, не було. Тому напрямок роботи, він цілком зрозумілий. Повинен знати, що робота поводилася серйозно, але деякі райони так пляжі жодного не облаштували. У 7 районах області досі немає спеціально відведених місць для купання. Загалом на Полтавщині через небезпечні події торік загинули понад 300 людей. Також сталося 10 надзвичайних ситуацій. Одна із них – регіонального рівня. Йдеться про літню стихію з дощем і градом у кількох районах одночасно. 4 надзвичайні ситуації місцевого рівня спричинила африканська чума свиней. КНТН продовжує діяти в 3 неблагополучних пунктах – МРТ Тахтаївське, МО Факел Гадяцького району, Орочище Могилевщина Гребінківського району, встановлений карантин село Попове Великобачанського району. На Полтавщині вже 10 осередків постраждалих від цієї хвороби. Днями обласне управління Держпродспоживслужби отримало підтвердження. У Шишаках в приватному секторі ще один спалах африканської чуми. Про всі випадки загибелі свиней необхідно відразу повідомляти, каже Геннадій Пікуль. Лікування немає, профілактики немає, ветеринарний лікар тут не допоможе, ветеринар тут не справиться ні в якому ділі. Я до чого говорю, що це загальне питання. Діяти потрібно разом, місцевим громадам доносити до населення.
Нагадаємо, якщо у 2015 році в області витратили 1 мільйон на ліквідацію наслідків від хвороби, то торік ця цифра подвоїлася, а сума компенсації для населення зросла втричі – від 100 до 300 тисяч гривень. Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини. Державну службу зайнятості реформують. Про це повідомила на прес-конференції директор Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва. Зокрема, завершують розробку законопроекту щодо змін до закону України про зайнятість населення та про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття. Катерина Клавдієва говорить, законодавство передбачає зміну підходів до страхового стажу, стимулювання безробітних, які втратили роботу і мають фінансову допомогу. Також серед нововведень – створення транзитних робочих місць. Людина, яка не має досвіду роботи, йде до роботодавця, а роботодавець отримує певні компенсаційні виплати. Ну, які будуть компенсаційні виплати, вибачте, говорити не буду, тому що це проєкт закону. Півроку роботи на транзитному робочому місці, отримання досвіду роботи і людина йде на вільний ринок праці. Тобто вже має можливість сама шукати роботу. Поліція Полтави затримала шахрая, який виманив у пенсіонерки 80 тисяч гривень. Зловмисник голосом, схожим на племінника 60-річної полтавки, зателефонував їй. Повідомив, що збив автомобілем дівчину і, аби уникнути кримінальної відповідальності, вимагав грошей. Забрати їх прийшов так званий знайомий племінника. Невдовзі бабуся та родичі зрозуміли, їх обдурили. Тож зателефонували у перший відділ поліції. Після затримання слідчі встановили, що невідомий 48-річний мешканець Луганщини, якого неодноразово притягували до кримінальної відповідальності. Слідчими за даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України як шахрайство. Особу злочинця затримано, грошові кошти в сумі 80 тисяч гривень вилучено. Встановлено причетність останнього до ще декількох фактів вчинення шахрайських дій на території міста Полтави. 22-й рік поспіль на Полтавщині обирають кращих учителів року. У обласний фінал потрапили 20 претендентів, переможці районних відборів. На відкритті побували і наші журналісти. Ігор Соколов – єдиний чоловік-конкурсант. Працює вчителем біології в опорному закладі Чутівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Кілька років тому, перебуваючи на посаді директора, став фіналістом. Каже, багато років вивчає інформаційно-комунікаційні технології в освіті, тому на «Учителі року 2017» поділився досвідом впровадження інтернет-технологій на уроках біології. Діти прекрасно сприймають матеріал, набагато краще, ніж читаючи підручники. Але все-таки треба поєднувати і мультимедійні технології, і роботу з підручником, зошитами. Це все є нерозривно. На цьогорічному конкурсі кращі вчителі змагаються у чотирьох номінаціях – біологія, інформатика, музичне мистецтво та початкова освіта. У кожній по 5 претендентів. Найбільше педагогів з Полтави, Кременчука та Горішніх Плавнів. Щороку номінації змінюються, а крім того, що змінюються номінації, їх традиційно 5, але в цьому році у нас всього 4 номінації. Так визначає Міністерство освіти і науки України. У Полтаві 3 етапи випробування. Одне з них – майстер-клас «Я роблю це так». Учитель інформатики Світлана Шашолко з Піщанської гімназії пропонує інтерактивну гру. Я підготувала своїм колегам трошки лего-технологій, їх використання на уроках інформатики, а також різні способи проведення квестів під час вивчення нашого предмету. Голова номінації «Початкова освіта» Марина Крилевець говорить, при оцінюванні звертатимуть увагу на творчість і професіоналізм учасників. Особливість нашого конкурсу в тому, що у нас кожен учитель буде працювати в, ну, наприклад, це буде, якщо це буде 4-й чи 3-й клас, це буде одна тема і один урок. Переможців у номінаціях назвуть 27 січня. У березні – всеукраїнський фінал. Карина Москаленко, Богдан Казеріт, Полтавські телевізійні новини. У школах Полтавського району батьки не платитимуть за харчування дітей початкових класів. Кошти на сніданки та обіди перераховуватимуть з місцевого бюджету. Вартість однієї порції – 15 гривень. Хто дбатиме про меню, дивіться у наступному сюжеті.
Дітей у початкових класах Полтавського району годують погано. Такий висновок депутатської комісії районної ради. Нині розробляють нову програму, де вартість одноразової порції для учнів збільшать у 2 рази. Ці всі кошти будуть виділятися з районного бюджету. Будуть направлені якраз на продукти харчування, на закупівлю. От одна порція буде виходити 15-16 гривень. Ні батьківська доплата, ні одної копійки. Сину Михайла Кононенка Мишку, четвертокласнику Ресушинської гімназії, не подобається меню та якість страв. Спілкуючись із однокласниками своєї дитини, то більше 50% не харчується, просто це на вітер викинуті кошти. Віднині підприємці, які виграють тендер, організовуватимуть доставку продуктів у навчальні заклади Полтавського району. Ірина Білоусова серед потенційних претендентів. Весь процес приготовления еды находится на месте. Работают повара, доставка продуктов. Это разработка меню, это улучшение, это витаминные столы, расширенный ассортимент. Полтавська торгово-промислова палата контролюватиме, щоб умови тендеру не порушили. Я проведу повний супровід цього тендера і буду супроводжувати від складання річного плана, оприлюднення в системі ProZorro, прийму участь, допоможу йому цінити тендерні пропозиції і аж до реєстрації договору в органах казначейства. Тендер передбачає оплату кухарів. Послуги із організації харчування учнів у школах надаватимуть відповідно до затверджених норм. Це не буде розвозка продуктів харчування, це не буде розвозка якихось порцій, які виготовлені, непонятно де, а це буде, у них там є все обладнання. Нова модель організації харчування у школах передбачає і поліпшення меню. В дитини має бути право вибору, буде готуватися 2-3 страви на вибір, і діти будуть замовляти, хто що побажає. Як годують школярів у навчальних закладах області, обговорювали і на апаратній нараді в облдержадміністрації. Що ваші фахівці розробили, чим ми повинні годувати, щоб досягти тих норм споживання дитині, щоб ми годували якісно, а не тим, чим сьогодні годуємо, на жаль. Я хотів би, щоб, Олег Євгенович, кожного дня ви знали, де проводиться який тендер, що закуповують, які пропозиції виходять, з огляду на те, чим ми повинні годувати. Молодша донька пані Оксани Альбіна навчається в Полтавській гімназії номер 17. Другокласниці подобається снідати і обідати у школі, каже мама. Згодні навіть платити більше. Батьки доплачують 5 гривень за сніданки. Це дуже добре, але, як ви розумієте, в наш час цього дуже замало. Ми, як батьки, наприклад, хотіли б, щоб і харчування більш корисливіше було, тому ми готові доплачувати. Через збій у системі ProZorro виникла проблема з харчуванням учнів перших-четвертих класів у Полтаві. Протягом 2-3 тижнів після канікул гарячих сніданків та обідів не буде. Відбулося в кінці грудня відкриття цих пропозицій електронною системою і виявився збій. Учасниками подані не в повному обсязі документи. Відповідно, торги не відбулися. 5 січня оголошені нові торги. Без харчування залишились 17 шкіл Полтави. Лідія Риченко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини. Волонтери вже вдруге організували у Полтаві благодійний ярмарок для підтримки родини хворої дівчинки Катрусі Попової. Іграшки, випічка, речі, зроблені власними руками, картини, одяг пропонували придбати небайдужим просто неба. До акції долучилися також репер Артем Лоїк і гурт «Кач». Катрусі всього рік. Коли веселі, життєрадісні дівчинці поставили діагноз лейкоз, батьки змогли подолати відчай, звернулися до всіх знайомих, рідних і друзів. Однак сума, необхідна для пересадки кісткового мозку, непідйомна для українських реалій – 240 тисяч євро або ж приблизно 7 мільйонів гривень. Первісна хіміотерапія і підтримуючі засоби також обходяться батькам щодня у тисячі гривень. Тільки спрямовані зусилля багатьох небайдужих людей і милосердя творять дива.
Завдяки поширенню тривожної звістки у соцмережах і подібним благочинним акціям близько 1,5 мільйона. Батьки разом із дитиною перебувають у Києві, очікують ремісії. Час, на жаль, працює проти них, тому волонтери шукають будь-якої можливості залучити іще більше ресурсів для допомоги хворій дівчинці. Це наші сусіди. Ми не пройшли мимо з жінкою, придумали все, що тільки можна, бо як можна допомогти. Придумали благодійну ярмарку, провели її на мікрорайоні Брилки перший раз. Хоча нам тоді погода не сопутствувала, але ми зібрали хоч якісь кошти, мало небагато, але 15 тисяч зібрали. Збір передача коштів відбувається у нас прямо тут, в боксах, в руки, гроші ніхто не бере. Повністю всі організатори, відеофіксація, повністю все у нас фіксується, кошти всі віддамо папі, мамі, офіційно все. Це абсолютно громадська приватна ініціатива. Оформлювати окремий благодійний фонд, возитися з бюрократами немає часу. Усі медицинські папери, реквізити, а також звіти із фіксацією на відео, як рахують і передають гроші, розміщують на відповідних сторінках у соцмережах. Кістяк волонтерської команди – 10 чоловік, найближчі – друзі родини. Такою діяльністю ніколи до цього не займалися. Досвід набувають, як то кажуть, на льоту. І зупинятися на цьому не планують. Надалі флешмоби, автофлешмоби, танцювальні флешмоби, будуть якісь заходи до Дня Святого Валентина. Насправді ідей дуже багато, людей, які хочуть допомогти, не менше. От, але для цього потрібна організація і трошечки часу. Дмитро Купченя, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини. Пісня народжена в АТО. На Полтавщині організували мистецький фестиваль. Для глядачів співали учасники бойових дій на сході України. На концертах побували і наші кореспонденти. За підтримки міських органів влади, волонтерських організацій, сьогодні на базі Мар'їнського будинку культури Нестеренківської сільської ради проводиться заход, який називається «Пісні народжені в АТО». Також під час цього заходу, користуючись нагодою, мною будуть вручені присутнім в залі учасникам АТО нагороди, відзнаки, нагрудні знаки, відзнаки начальника генерального штабу за участь вам в проведенні антитерористичної операції. Хлопці-фронтовики, автори пісень, розказали, що саме надихало творити і чому так морально важливо, коли пісня йде у бій. Понукали на творчість це бій в Дібальцево. Ми тоді трималися в населеному пункті Логвінова. Ми тримали коридор для наших хлопців, що ми виходили з Дебальцева. І тоді погиб наш побратим, 23-літній хлопець. І я все ніяк не мог простити, що я не зміг допомогти йому тоді, коли він був поранений. Нам потрібно було подавити вогонь противника. Ми вели бій. Тільки після того, як ми трошки вже подавили противника, ми змогли до нього підпости, забрати хлопця. Ну, на жаль, вже було поздно, він стільки кров'ю. І щоб не зійти з ума цього всього, почав себе шукати в творчості. Основна мисль – це, звісно, залишатися чоловіком, залишатися патріотом на ділі, а не на словах. Любити свою землю, любити своїх побратимів, свою сім'ю. Моє мнение такое, что если мы будем любить, мы победим. Хочу просто подякувати хлопцям, які мужньо стояли і стоять зараз отам на східних рубежах, які в перві дні оцього всього війни неоголошеної зробили, як кажуть, шагнули, зробили крок і пішли на війну, а тепер у них є мужність, є інтелект, є душа, яка вилилася в цю пісню, яку ми сьогодні, я думаю, з великою душевною вдячністю заслухаємо. Просто спасибі. Спасибі, звичайно, волонтерам. Серед глядачів і діти учасників АТО, кажуть, співаючи татусі, стають зовсім іншими, щирішими і ніжнішими. Я вважаю, що тато герой. Я хотів побажати, щоб він скорее вернувся домой, і його рани загоїлися, і осколки всі вбрали. Олександр Петрушкевич, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини. Отож, всім нам добра і гарних, позитивних днів. Дякую, побачимось. Вночі та
завтра в день у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода, невеликий сніг, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер північний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі протягом доби -5-10, а у Полтаві протягом доби від 5 до 7 градусів морозу.